500 мільйонів жертв. Тільки вдумайтеся в цю кількість. Це викликає справжній жах. Віруси – це найдавніші та найсмертоносніші вбивці на Землі. Вони невидимі, вони безжальні. І вони досі тут. Сьогодні ти дізнаєшся про 10 найстрашніших вірусів в історії. Від тих, що вбили мільйони за тиждень, до тих, що винищували цілі цивілізації. Обов'язково залишайся до кінця, бо на першому місці вірус, який вбив більше людей, ніж Перша та Друга світові війни разом узяті. Розпочнемо. Вірус Марбург. Приблизно 500 смертей за всю історію. Здається, мало, але летальність аж до 90%. 9 з 10 заражених помирають. 1967 рік. Німеччина. Лабораторія фармацевтичної компанії. Вчені працювали з мавпами, привезеними з Уганди. Раптом люди почали хворіти. Температура, слабкість, а потім кров. Скрізь. Кровотеча з усіх отворів тіла. 7 смертей серед працівників лабораторії. Світ вперше дізнався про вірус Марбург. Але найжахливіша епідемія сталася у 2005-му. 252 хворих. 227 людей померли. Летальність 90%. Цей вірус – біологічний брат Еболи. Вірус передається через біологічні рідини. Один контакт і ти в зоні ризику. Специфічного лікування немає. Лише боротьба за життя день за днем. Вірус Ебола. Близько 15 тисяч смертей за всю історію з 1976 року. Але цифра не відображає всього жаху. Летальність до 90%. Страшно навіть уявити, як вона вбиває. Лихоманка до 40 градусів. Нестерпний біль у м'язах. А потім кровотеча. З носа, з очей, з рота, з усіх отворів тіла. Вірус буквально розплавляє твої внутрішні органи зсередини. Епідемія 2014 до 2016 років у Західній Африці була найстрашнішою. Понад 11 тисяч смертей. Лікарі працювали в костюмах біозахисту. Одна крапля крові хворого і ти заражений. Цілі села вимирали за тиждень. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила глобальну загрозу. Щодо лікування. Зараз воно є. Вакцини та моноклональні антитіла рятують життя. Але підтримка організму залишається критично важливою. Навіть у 2025 році спалахи Еболи продовжуються в Африці. Тільки минулого року було 2 спалахи – в Конго та Уганді. Вірус Денге. Близько 700 тисяч смертей з 1990 року. І це тільки офіційні дані. Денге називають костоломною лихоманкою. Біль у кістках та суглобах настільки жахлива, що, здається, ніби тобі ламають усі кістки одночасно. Вірус переноситься комарами, укус, і за кілька днів починається пекло. Температура до 40, нестерпний головний біль, біль за очима, висип по всьому тілу. Найстрашніше – це денге геморагічна лихоманка. Судини починають розриватися зсередини, кровотечі, шок, смерть. У 2024 році зафіксовано рекорд – 14 мільйонів випадків за один рік. Понад 11 тисяч смертей лише за 12 місяців. Денге поширена в тропіках – Азія, Африка, Латинська Америка. Мільйони людей хворіють щороку. Специфічних противірусних препаратів немає, лише знеболювальні та боротьба з симптомами. Але є вакцини, що можуть захистити від захворювання. І зміна клімату тільки розширює зону її поширення. Комарі пересуваються на північ. Вже навіть у Європі фіксують випадки місцевої передачі. Вірус – жовта лихоманка. За всю історію – мільйони смертей. Точну цифру неможливо порахувати, бо епідемії тривають століттями. Але це не просто вірус. Це хвороба, яка змінювала історію. 18 століття. Французька армія Наполеона намагалася захопити Гаїті – 50 тисяч солдатів, найкраща армія світу. Але жовта лихоманка вбила близько 50 тисяч французів за кілька років. Наполеон відступив. Перша поразка імперії. Чому жовта? Бо вірус руйнує печінку, шкіра стає жовтою, очі жовтими. Потім блювання чорною кров'ю та смерть. Переносять вірус комарі. Один укус – і ти
заражений. Епідемії жовтої лихоманки винищували міста в Америці, Африці, Європі. Філадельфія, 1793 рік. 10% населення померли за 3 місяці. 5 тисяч смертей із 50 тисяч жителів. 1878 рік. Долина Міссісіпі – 20 тисяч смертей за кілька місяців. Норфолк і Портсмут, Вірджинія, 1855 рік – близько 4 тисяч смертей за один спалах. Зараз є вакцина, але в Африці та Південній Америці вірус досі вбиває від 30 до 80 тисяч людей щороку. Стоп! Важливий момент. На каналі вже 5 тисяч підписників. Я неймовірно вдячний кожному з вас. Особливо зараз, коли робити контент – це справжній виклик. Відключення світла та технічні труднощі дуже ускладнюють процес. Але ви моя сила продовжувати. Поставте лайк, підпишіться і натисніть на дзвіночок. А якщо хочете підтримати мене ще більше, то просто скануйте будь-який з цих кодів камерою на телефоні. Дякую, що ви зі мною, ви дуже мотивуєте мене. А тепер продовжимо. Вірус COVID-19. Офіційно 7 мільйонів смертей. Але Всесвітня організація охорони здоров'я оцінює реальну цифру від 15 до 35 мільйонів. Майже 7 років тому ти не міг вийти на вулицю без маски. Школи закриті, кордони закриті, економіка зупинилася. Вірус, що змінив світ. Грудень 2019-го. Ухань, Китай. Перші випадки незвичайної пневмонії. За 3 місяці вірус охопив всю планету. Італія – переповнені лікарні. Нью-Йорк – холодильники морги. Індія – масові кремації. Ковід вбивав не лише літніх. Молоді здорові люди раптово помирали від цитокінового шторму. Це коли імунітет атакує власний організм. Лікарі працювали без сну. Кисню не вистачало. Апарати штучної вентиляції легень на вагу золота. Але людство вистояло. За рік створили вакцину. За 2 роки навчилися лікувати. Ковід досі циркулює, досі мутує. Але він більше не зупиняє світ. Вірус ВІЛ-СНІД. 44 мільйони смертей з початку епідемії. 1981 рік. Сполучені Штати Америки. У червні 5 молодих чоловіків у Лос-Анджелесі отримують діагноз незвичайної пневмонії. Невдовзі у молодих чоловіків починають діагностувати й інші незвичайні хвороби – рак, інфекції. Імунна система перестає працювати. Люди помирають від звичайної застуди. Спочатку хворобу назвали геївською чумою. Але швидко з'ясувалося – вірус не вибирає. Він передається через кров, статеві контакти, від матері до дитини. Африка найбільше постраждала. У деяких країнах заражені понад 30% дорослого населення. Цілі покоління дітей залишилися сиротами. Артисти, актори, спортсмени помирали публічно. Фредді Мерк'юрі, лідер Queen, помер від СНІДу 24 листопада 1991 року. Лікування до кінця 90-х не було. Діагноз ВІЛ означав смертний вирок. Але наука не здалася. У 96-му створили антиретровірусну терапію. Зараз з ВІЛ можна жити десятиліттями. Близько 40 мільйонів людей живуть з ВІЛ сьогодні. Щорічно помирає 630 тисяч. Епідемія триває. Але людство навчилося боротися. Вірус іспанський грип. До 100 мільйонів смертей. Це більше, ніж загинуло у Першій світовій війні. 1918 рік. Світ виснажений війною. І раптом новий ворог. Вірус грипу H1N1. Він з'явився навесні і за 2 роки заразив третину населення планети. Симптоми спочатку звичайні – кашель, температура, слабкість. Але потім легені наповнюються кров'ю. Люди синіють, задихаються, помирають за годину. Найжахливіше те, що вірус вбивав молодих і здорових людей до 30 років. У самому розквіті сил. Імунна система реагувала так сильно, що руйнувала власні тканини. Франція. Солдати помирали в окопах не від куль, а від грипу. Сполучені Штати Америки – 675 тисяч смертей за рік. Індія – 20 мільйонів за кілька місяців. Лікарень не вистачало.
Трунів не вистачало. Ховали в братських могилах. Чому іспанка? Під час війни цензура приховувала масштаби епідемії, але Іспанія, яка не воювала, публікувала всю правду. Світ вирішив, що вірус з Іспанії, але це не так. Вірус Кір. 200 мільйонів смертей між 1855 і 2005 роками. Ти думаєш, що це ж дитяча хвороба? Так і є. Але найсмертоносніша дитяча хвороба. До винаходу вакцини кір вбивав мільйони дітей щороку. Навіть зараз 95 тисяч смертей на рік. Кір – це найзаразливіший вірус у світі. Коефіцієнт зараження від 12 до 18. Це означає, що одна хвора дитина може заразити від 12 до 18 інших. Як? Повітряно-крапельним шляхом. Вірус залишається в повітрі 2 години після того, як хворий покинув кімнату. Симптоми – висока температура, кашель, висип по всьому тілу. Але найстрашніше – це ускладнення. Пневмонія, енцефаліт, запалення мозку, сліпота, глухота, смерть. Кір знищував цілі племена. Коли європейці привезли кір до Америки, вимерли мільйони індіанців. Гаваї – 1848 рік. Кір вбив від 10 до 33% населення. У 1980-му до широкого застосування вакцини кір вбивав близько 2,5 мільйонів людей щороку. Вакцина змінила все. Але в останні роки антивакцинаторський рух спричиняє нові спалахи. У 2025-му понад 2000 випадків у Сполучених Штатах Америки. Кір можна побороти, але лише якщо вакцинувати 95% населення. Вірус чума. Чорна смерть. Від 75 до 200 мільйонів смертей. 14 століття. 1345-47 роки. З кримського порту Кафа генуезькі кораблі привезли щурів з блохами. Блохи несли бактерію Yersinia pestis. Чуму. За 5 років вона вбила третину Європи – 50 мільйонів людей. Як вона вбивала? Жахливо. Спочатку лихоманка, слабкість. Потім з'являються бубони, величезні болючі пухлини. Вони темніли, ставали чорними. Шкіра вкривалася чорними плямами, звідси чорна смерть. Пневмонічна форма найстрашніша. Вона передавалася повітрям, хворий кашляв кров'ю. Помирав за 3 дні. Міста вимирали повністю. Флоренція втратила більшу частину свого населення. Париж втратив половину населення. Трупів було так багато, що їх скидали в ями масово. Церкви не встигали ховати. Люди вірили, що це кара Божа. Флагеланти бичували себе, щоб замолити гріхи. Євреїв звинувачували в отруєнні колодязів і вбивали тисячами. Чума повернулася в 17 столітті. Лондон втратив близько 1/5 частини населення – 100 тисяч людей. Зараз чума лікується антибіотиками, але вона досі існує. Від 1000 до 2000 випадків щороку. Вірус Віспа. 500 мільйонів смертей. Найсмертоносніший вірус в історії людства. Це більше, ніж усі війни ХХ століття разом узяті. Віспа існувала 3000 років. Єгипетські мумії мають сліди віспи на шкірі. Летальність – 30%. 3 з 10 хворих помирали. Вбивала вона страшно. Спочатку лихоманка, біль у спині. Потім по всьому тілу з'являються пухирці, наповнені гноєм. Вони вкривають обличчя, руки та в цілому тіло. Пухирці лопаються, утворюються рани, гній тече, біль нестерпний. Якщо хворий виживав, то обличчя на все життя вкривалося глибокими шрамами. Багато людей осліпали. Віспа знищила імперії. Ацтеки та інки вимерли після того, як іспанці привезли віспу до Америки. 90% корінного населення померло. У Європі віспа вбивала 400 тисяч людей щороку. Від неї померли 5 королівських осіб. Але людство знайшло спосіб боротьби. 1796 рік. Англійський лікар Едвард Дженнер винайшов вакцину. Він помітив, що доярки, хворі на коров'ячу віспу, не хворіють на людську. Вакцинація почалася, і в 1980 році ВООЗ оголосила, що віспа знищена.
єдина хвороба, яку людство повністю викорінило. Зараз віспа існує лише в 2 лабораторіях під суворим захистом. Це перемога науки, перемога людства. Який вірус здивував тебе найбільше? Пиши в коментарях. Став лайк, якщо відео було цікавим. Підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! І пам'ятай, людство виживає не завдяки силі, а завдяки розуму.